Один із найпопулярніших дитячих майданчиків у центральному районі. Майже щодня тут грає та спілкується з друзями п'ятирічний Родіон. Хлопчик розповідає, без нагляду дорослих на вулицю не виходить, боїться. Все время, когда играю, смотрю на бабушку и на маму. Тетяна Юрченка, щоби побавитися з онуком, приїжджає з Лівобережжя. На прогулянках завжди пильно стежить за малюком. Але, зізнається, діти обожнюють пустувати. Їм достатньо хвилини, щоби зникнути. Но бывало такое, что дети играют там в прятки и где-то сами спрятались. Тогда мы уже начинаем бегать все искать, но находим. Такого еще не было, чтобы в полицию обращались. Где-то произошла какая-то ссора с родителями, все, они обиделись, ушли. Скорее всего, это самая важная причина, что родители мало внимания уделяют детям. До 5 повідомлень про зниклих дітей щодня. Зазвичай поліціянти відшукують неповнолітніх протягом доби. За даними поліції, порівняно з минулими роками, кількість зниклих дітей зросла. У пошуках важлива кожна хвилина, тож до них тепер залучатимуть громадян. Слідом за Києвом, Одесою та Дніпром у Маріуполі поліцейські разом з одним із операторів мобільного зв'язку впровадили соціальний проект «Пошук дітей». Дуже важлива це співпраця з громадськістю, бо поліцейських набагато менш, ніж громадян. Працюватиме це так. Абоненти, які знаходилися у радіусі 3 кілометрів від місця пропажі дитини, отримують повідомлення з її даними. Якщо помітять, мають зателефонувати на лінію 102. У Києві завдяки таким смс-розсилкам за місяць повернули до батьків півсотні зниклих дітей. Ми бачимо, що ефективно він знайшов своє впровадження в місті Києві. І ми розуміємо, що як працює цей проект, коли працівники поліції приїжджають на виклик, отримують письмові дозволи від батьків для того, щоб висвітлювати дані дітей в смс-повідомлення. У компанії мобільного зв'язку наголошують, ця послуга безкоштовна і кожен може від неї відмовитися. Окрім цього, абонентам не слід хвилюватися за свої особисті дані. Наші моніторингові системи, звісно, відслежують інформацію об абонентах. Ця інформація не персоналізована. Просто інформація про те, що той чи інший мобільний абонент знаходиться в тому чи іншому районі. Эту рассылку делаем мы, то есть мы не предоставляем информацию ни о номере телефона, ни об абоненте третьим лицам. Водночас з Маріуполем програму «Пошук дітей» запустили також у Львові та Херсоні. Валентина Чурікова, Євген Ткаченко, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».